ICTV готує для вас низку нових захопливих серіалів. Восени буде прем'єра «Козаків» та «Добровольця». А з наступного року на екрани вийде «Найкращий сищик». При цьому якість цих новинок буде на найвищому рівні. Олена Астахова розкаже подробиці. Кінопрем'єри, які готує ICTV, змінять ставлення до українських серіалів, адже це зовсім новий рівень. Один – авантюрна комедія про козацтво, славну та неоднозначну минувшину, якої ми ще не бачили. Це я. Серіал «Козаки», який знімають за підтримки Міністерства культури, своїми перипетіями може захопити навіть іноземних глядачів. Як і екшн-доброволець. Він же про наші дні. Про чоловічу дружбу, загартовану на фронті, і протиріччя нашого часу. Адаптацію військових до мирного життя. Та ще й з посттравматичним розладом. Навіщо він нам? Досвідчений боєць, загартований війною. Подумай про цього капітана. І вже готова перша серія нового, неймовірно іронічного і захопливого детектива «Найкращий сищик», створена за підтримки Українського культурного фонду. Упадай. На створення фільму надихнули твори українського письменника Владислава Івченка, який і придумав сищика. Це така людина самодостатня, самокритична, іронічна і така активна, схильна до дій, не схильна якось там терпіти чи чекати, да, а така, яка вважає, що кожна людина – коваль свого щастя. Головну роль філера київської охоронної фірми, справжнього супермена Івана Підіпригори, зіграв Дмитро Рибалевський. Все живе, і я відчув, коли читав, відчуваєш запах і відчуваєш все. Навіть запах пороху, який вистрілює з пістолета. А коли на екрані з'являється його помічник, не можна втримати посмішок. Адже це зірка «Скаженого весілля» Назар Задніпровський. Це український доктор Ватсон, такий Шерлок Холмс. Матеріал детективний, потрясаючий. Я в захопленні від того процесу, як ми знімалися, в захопленні від того, що я прочитав. Перша серія пригод «Найкращого сищика» вразила глядачів на презентації. Актори та автори натякають, нові серії будуть не менш захопливі. Наступного року знімальна група хоче зробити ще 7 серій і сподівається на державне співфінансування. На мою думку, якраз кіно і телепродукт – це найкращий механізм донесення інформації до безпосередньої аудиторії, як на теренах України, так і формування позитивного іміджу України за кордоном. Профільне міністерство обіцяє і надалі підтримувати виробництво серіалів на телеканалах, оскільки це найдоступніший шлях доносити українські цінності найбільшій кількості глядачів. Саме через серіали можна доносити дуже багато українських сенсів, які і формувати власний культурний простір, власне, розповідати про українські історії з минулого, формувати майбутнє і говорити про сучасність. Серіали «Козаки» і «Доброволець» глядачі ICTV побачать восени цього року. А «Найкращий сищик» зустрічайте 2021-го. А що далі? Олена Астахова, Ростислав Чомко, «Факти ICTV».